Заняття з раннього музичного розвитку відбулося 11 квітня в Ужгороді в обласному організаційно-методичному центрі культури. Проводять такі заходи щотижня з дітками віком від 4 до 7 років. Долучитись можуть як ті, хто вимушено переїхав до Закарпаття, так і місцеві. Актуальний графік занять публікують на офіційній сторінці центру у Фейсбук. Сьогодні їх відвідали 12 дітлахів. Більше сподобалась пісня про дощик. Співали, танцювали. Мені найбільше сподобалось те, що ми співали про дощика. Ну, площу ми теж ми танцювали, а площу-площу ми ліпили, а площу-площу ми малювали і клали як такі, як пазли. Ми співали. Мені... Не знаю, те і те. Співали пісенку про дощик. Була. Ми заберемо наші. Ще з одним мальчиком. Кожен раз танцювали. Бігали як роботи. Працюють з дітьми 10 фахівців обласного організаційно-методичного центру культури. Проводять також заняття з вокалу, хореографії, ліплення, живопису, театрального мистецтва та здійснюють екскурсії у музеї. Крім того, для старших діток до 15 років організували розвиваючі вікторини та перегляд фільмів. Я з ними займаюся по методиці Карла Орфа. Це є заняття з розвитку ритмічних можливостей дітей. Вони співають, вони танцюють. Також у нас дуже багато пісеньок для їхнього розвитку, для дрібної моторики. Ну, все для того, щоб діти розвивалися. І в нас завжди є така традиція починати наше заняття з того, який в нас сьогодні був хороший день. Тобто ми націлюємо дітей на те, щоб вони думали про хороше. Аж приходять дітки, от вони розказують, от сьогодні вночі була тривога, ми ховалися тамто. І ми стараємося переключитися з цієї теми на щось веселе.